Я вас вітаю, шановні. Ви зараз побачите і познайомитесь з тими, хто дуже любить пісню. Але перед цим я хотіла б кілька слів таких досить незвичайних. У тих родинах, у яких є чоловіки, чи хлопці, чи дорослі чоловіки, шановні жінки, завтрашнього дня забудьте, що ви зможете побачити улюблені серіали або передачі якісь телевізійні, бо з завтрашнього дня великий футбол, чемпіонат світу з футболу. Як ви розумієте, це суцільний футбол. І я не можу не сказати вам хоча б кілька слів ось про що. Ми в молодості, якщо не були спортсменами, то спортом займались, так чи інакше. І дуже багато хто оболівальниками справжніми футболу були. Мати мого чоловіка, їй вже було за 70, вона була справжня оболівальниця футболу. У неї був такий журнал, вона записувала всі команди, все-все писала. А моя дуже гарна приятелька Світлана Чекалкіна згадувала про те, вона теж була уболівальницею футболу, бо вона виросла в повоєнні роки, виросла на Шулявці. І розповідала, що на тому одному кутку було 22 хлопця і всього двоє дівчат. А серед тих 22 був один дуже, потім він став дуже відомим футболістом. Ну, а звичайно, тоді на все життя залишилося ця таке непросте бажання бути справжньою уболівальницею футболу. Я вам скажу, що, на жаль, наша команда не потрапила і не потрапить до Бразилії, але ми все одно вболіваємо. І покажу вам книжку, незвичайну, як для мене. Я не думала навіть, що письменники можуть, але чому, вони чоловіки, вони всі дуже люблять футбол. І от вийшла така книжка «Письменники про футбол». Найцікавіше, от подивіться, я вам зараз покажу цю книжку. Найцікавіше тут вгорі, якщо ви можете прочитати, написано «Літературна збірна України». Всі літератори дуже відомі, які люблять футбол. Шановні мої дорогі жінки, давайте ми дозволимо чоловікам одержати насолоду від футболу. А може і ви зараз разом з ними будете чай пити і футбол дивитись. Так буває. Що ми з вами знову в нашому незвичайному надвечірньому театрі, театрі реальних зустрічей, реальних подій. А якщо реальні зустрічі, реальні події, то сьогодні у нас буде багато незвичайного. Безперечно, будуть друзі і нові друзі. Але спочатку, я колись вже казала, що іноді, коли я щось цікаве читаю або про щось цікаве побачила чи почула, мені дуже хочеться всім вам розказати. Так от я зараз вам зачитаю віршик російською мовою, але уважно послухайте, тому що мені здається, в цьому коротенькому віршику настільки глибока, чисто житейська філософія. Собирались наскоро, обнімались ласково, пели, балагурили, пили и курили. День прошел, как не было, не поговорили. Встретились, не встретились, виделись, не виделись, от чего-то обиделись, помирились, встретились, шуму натворили. Год прошел, как не было, не поговорили, так и жили наскоро, и дружили наскоро, не жалея тратились, не скупясь дарили. Жизнь прошла, как не было, не поговорили. Життя з удач і неудач, воно, мов птаха, пролітає.
уміти мовити пробач. Кохання справжнє нас навчає, прощанні погляди сумні, та в серці зла тримать не буде, хто винуватий був, хто ні. Давай про це повік забудем. Почекай, підожди, я всього не сказав. Не спішіть поїзди на вечірній вокзал. Підожди, почекай, ще хвилину, ще мить. Це сльозина гірка, що любов оживить. Признаймося самі собі, буваємо необачні часто. Скупатись треба у журбі, щоб відчувати принаду щастя. Я на тепло своїх долонь візьму твої тривоги й болі, щоб не погас святий вогонь. У нас серця ще не схололі. Почекай, підожди, я всього не сказав. Не спішіть поїзди на вечірній вокзал. Підожди, почекай, ще хвилину, ще мить. Це сльозина гірка, що любов оживить. Почекай, підожди, я всього не сказав. Не спішіть поїзди на вечірній вокзал. Підожди, почекай, ще хвилину, ще мить. Це сльозина гірка, що любов оживить. Дякую. Житейські історії. Протягом всіх 25 років час від часу ви знаєте, що ми їх розказуємо. Але це реальні історії. Тільки те, що я не називаю імені, прізвища. Тисячі листів за 25 років, а є один лист, який в пам'яті залишився. І час від часу я сама в пам'яті повертаюсь. Ну, уявіть собі, що то було зі мною, коли я відкрила лист, а перший рядок в ньому було написано: «Подаруйте пісню жінці, яка в душі мого чоловіка ось уже майже 30 років». Тож, про любов, вірність і мудрість. Вони познайомились, коли він після військового училища приїхав служити до Прикарпатського воєнного округу, а вона після Ніжинського педучилища вчителювати приїхала. Познайомились на танцях і, як написала в листі, миттєво одружились. Життя пішло, син один, син другий, все дуже добре. Діти приїжджали, відправляли на літо до його батьків. Вона була сиротою, в неї не було батьків. А вони намагалися у відпустці бути вдвох. І на Чорному морі побували, а потім з часом батьки старіють, і вони почали приїжджати до його батьків. І одного разу вона помітила, що він якось так довго стоїть біля вікна, мовчки, і дивиться кудись. Подивилась, не звернула увагу, через якийсь час він кудись пішов. Ну, так все буває.
Через якісь кілька днів вона знову помітила те ж саме, а потім його питає, ти куди ти ходиш, чи може до когось? Він каже, ще чогось, може ревнувати почнеш, а вони вже й срібне весілля відсвяткували. На старості не ревнуй, і вона, да ні, але все-таки куди ж ти ходиш? І так, ще було так, і одного разу вона не витримала. Він вийшов, і вона пішла за ним. Іде, сама над собою сміється і каже, ну що то я шпигую за своїм чоловіком, з яким так гарно прожила все життя, і нікого нічого не було, і тут я шпигую. Сміється, але побачила, чоловік зупинився, вона сховалася за дерево, він стоїть і дивиться на протилежну сторону якийсь будинок. Цигарку дістав і дуже швидко почав йти, зрозуміло, додому. Вона встигла сховатись за дерево. Прийшла додому і, звичайно, каже, мамо, свекрусі, то що то таке? Я стояла, та не звертай уваги, ти що, ну дурниці всякі, на що ти звертаєш увагу? Через тиждень вона знову пішла за ним. І знову він стояв і дивився на якийсь будинок. А перед цим просто стояв біля вікна. Тут вона не витримала і йому нічого не сказала. Знову ж таки, мама, ви щось знаєте, я зрозуміла, то поясніть. А свекруха каже, ти ж знаєш, що він тебе любить, ви прожили таке гарне життя. Ну розумієш, в 10 класі чи навіть 9 він закохався в одну дівчину. Знали про все, вся школа і все містечко знала, так він її кохав, а вона його не любила. І після закінчення школи він поїхав в військове училище, щоб рідше приїжджати додому. І стільки вже років минуло, якщо вони вже срібне весілля відгуляли. Він з тою однокласницею ніколи не бачився. Вона вже зістарилась так, як і він, як і ти. Але дорога на кладовище, а в неї дуже рано помер чоловік, іде повз наші вікна. І пише вона в листі. І що, каже, він дивиться на неї, вже вона зістарилась. Ну, не звертай уваги, він дійсно на неї дивиться. А той будинок – це її будинок. І далі в листі вона написала, я чоловікові не сказала ні слова. Я вирішила з нею зустрітись, з тою однокласницею, тепер пенсіонеркою, і сказати їй лише кілька слів. Зустрічайтесь з моїм чоловіком. Хай він звільниться від пам'яті про вас. І я, каже, пише, зустрілась. Ми проговорили кілька годин. І я після цього вам хочу сказати, написала, подаруйте цій жінці пісню, бо я зрозуміла, чому мій чоловік так довго тримає в пам'яті свою однокласницю. Реальна історія. А ми кажемо, чи правда, що Петрарка любив Лауру і тільки побачив її в церкві, і не спілкувався, а тільки дарував свої сонети. Але я вам скажу відверто, я після цього час від часу дуже довго думаю, навіть не про мудрість цієї жінки, хоча зрозуміло, вона просто мудра. Тому що вона не хотіла з ним ні про що говорити, тому що розуміла, розмова нічим не допоможе. Але що ж то за загадкова чоловіча душа? Ми дуже рідко говоримо про чоловіків. Кажемо, загадкова жіноча душа. А що ж то за душа чоловіка, мужчини, який дійсно по-справжньому стільки років любив свою дружину і глибоко десь в душі тримав ту однокласницю, своє перше кохання. На його очах вона зістарилась, а він просто на неї дивився. Бо після закінчення школи жодного разу вони не зустрічались. Отакі житейські історії. Thank you.
пронеслися над хмарами грози, захолола вода в ручаях, вже ударили перші морози, не лишили листочка в гаях. Все неначе замовкло віднині, ніби падає сніг навіки. Тільки сяємо в жар горобина, стиглі кетять ягід терпких. Горобина терпка, горобина терпка, горобина терпка, горобина терпка, гіркотинку на присмак мені залиши. Торкнулася осінь, не злякала холодна зима, мов того, що збулось їй не досить, і журби в горобини нема. Горобина терпка, гіркотинку на присмак мені залиши. Горобина терпка, горобина терпка, ти зніми гіркоту із моєї душі. Дякую. Коли був ювілей незабутній, то мені сказали, що в холі співає ансамбль «Надвечір'я» з села Сулимівки. Ви знаєте, в чому щастя «Надвечір'я»? Що є ще клуби, гурти, які ми навіть не знайомі. Я знала, що є такий ансамбль, тому що я знаю дуже хорошу людину, яка організувала, ми про це поговоримо. І тому я дуже була рада, що ансамбль «Надвечір'я» село Сулимівка у нас сьогодні, в нашому надвечірньому театрі. Зустрічаємо! Добрий вечір, «Надвечір'я», любе, серцю миле. Будемо пісень співати на всю Україну. Шановна Тамара Володимирівна, ви хазяйка «Надвечір'я», тож пустіть до хати і дозвольте вечорниці наші розпочати. З задоволенням, з радістю, давайте. Щоб пісні у вас звучали, наче в небі водограй, а на чистому, як сонце рушникові, дозвольте нам піднести коровай. Тамара Володимировна,
щастя вам, здоров'я. І хай ваше надвечір'я процвітає на многі літа. Разом з вашим надвечір'ям. Візьміть, пожалуйста. Дякую. Дякую. Дозвольте вам подарувати ікону Небесної Божої Матері, щоб вас охороняло надвечір'я, всю студію і щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Як господиня нашого надвечір'я, господині Київського надвечір'я і всієї України, хочу преподнести оці дари, сулимівські дари. Дякую. Ну що, мої дорогі і шановні, вечірниці є вечірниці. Співайте, будемо спілкуватись, а я піду і вами буду милуватись. Клавдія Іванівна, ви староста, і я знаю, що всі збираються у вашій хаті, так? І співають. Оце ви тільки що заспівали пісню, яка називається «Надвечірня любов». Микола Григорович, наш керівник, в один час зустрівся з Ольгою Миколаївною. Це наша як друга мати, наш батько, друга мати. І нас вона оце згуртувала. Їздили вони і домотроли лапи туди. Нас Матрона, як ми співали її оці пісні, Матрона Лапа, завжди включали ми мобілку. Так. І вона слухала ці пісні. Ми дуже журимось за нею, що вдячні їй, що вона багато написала. Ну і сьогодні ми теж в пам'яті Матрони Лапи ви заспівали цю пісню. Так, це ми в її пам'ять заспівали її пісню. Дякую. Я хочу сказати, що одного разу двері відкриваються в редакційній кімнаті, да, і стоїть жіночка і каже: я перенесла чергову операцію, в неї кілька клапанів на серці ставили в інституті Стражеська. Оля, ви це знаєте. І каже, що я для себе сказала, що якщо я виживу, я повинна покласти квіти на могилу Леоніда Бикова і за руку взяти Тамару Щербатюк.
Ой, як би ви знали, як я розгубилась навіть тоді. З того часу ми вже знайомі, і ми на хуторі Баланін були, які, бо вона ж таке все робила приємне. Все дуже добре, що ви заспівали цю пісню. А давайте зараз заспівайте пісню іншу, але вона буде все одно, десь душа її чує. Тиско невеличко по полю літає, по полю літає, крапко розгортає. В Черницях так завжди і співають, і говорять. Юрій, як... а от скажіть, будь ласка, ви кияни, що ви знайшли в тому селі Сулимівка для себе? Мене трапилось таке горе. Похоронила я чоловіка. Через 5 років хороню я сина. І я залишаюся одна. Ні онуків, ні дітей. Син був художник. І що мені залишається робити? Я їду на дачу, село Сулимівку, і ми там сходимося, цей у нас увесь куточок, це якраз куточок. І ми приходимо і співаємо «Оце моя тільки отрада». От там ви знайшли все. Тих, хто ти, вас зрозумів, хто мене, да, і хто мене підтримує. Я так зрозуміла. Случилося, така моя доля. А у вас? А ми переїхали, бо в селі краще жити. А чому? Тут роботи більше, зайняті ми постійно, заботимося. В Києві менше роботи, менше... нічого нема що робити. Ні, ну
тісно в Києві. Машин багато. Нічого собі, тісно в Києві. Тісно. Квартира тісна. У нас дві сім'ї, тісно в Києві було. І вирішили все. Я все зрозуміла. А от Лідія Дем'яніна Сідолака, да, і Ольга Дмитрівна Дзюба, я знаю, що ви дружили з дитинства, так? Що б ви додали, що ж тут особливо в цій Сулимівці? Що дівчата колишні ми киянки? Ми родилися в Сулимовці. Так що там особливо в цьому селі? Дівчата киянки відчули найголовніше людей. Ми привикли до села, ми привикли до праці, до труда, до важкого труда. До дуже важкого труда ми привикли. І було наробися за день, і хазяйство, і город. А все одно йдемо на репетицію і співаємо до 2 годин ночі. Так, а в 5 годин підйом. І пішов далі. Що нас задержало в Сулимовці, Тамара Володимирівна? Хлопчики. Хлопці, в яких ви закохались? Так, да. Які о, нас закохали. Ми, мобі, багато закохалися, так, котрі нас закохали. І ото нас оставило в селі. По правді оце. Ну так це дуже добре. Ну да. І хлопці зуміли так зробити. І в неї сільський недалекий, і в мене почти що сусід. Були тільки. Ну вже давно на тому світі. Оце таке нас задержало в селі. А що праця – це таке. Трудиться треба кругом. Летіла зозоля з гори та в долину. З гори та в долину сіла на калину. З гори та в долину сіла на калину. Сіла на калину, та й стала ковати. Молода дівчина виходила з хати. Молода дівчина виходила з хати. Невже ж ти, зозуле моє, горе чуєш? Невже ж ти, зозуле моє, горе чуєш? Летіла Галина Васильівна, ви найстарша тут, ні? Да. Галина Васильівна, а ви були поштарем? Недовго я носила у молодості. А тоді треба було будуватися, більше грошей треба було. То я пішла на доярню. На доярні була до 55 років, а тоді пішла на пенсію. І на пенсії ще 8 років працювала на свинарні. І співала. Оце така в мене життя пройшла. І співала. І весело. І весело. Живемо, не горюємо. Ви, вибачте, що я трошки зупиню ваші співи і ваші спогади. От ви знаєте, от ми житейську історію розповіли.
Оце одержала лист, оце, ну, от тільки пошта. Тому я і знала, що ви розносите. От я просто вам поки що покажу. От подивіться на ці два листочки. Ви ж розумієте, таким дрібним почерком. Такі знайомі, да, 50-ті, 60-ті, нібито зараз. Ви знаєте, ми такі щасливі, бо у нас на телебаченні ж багато програм, як ви знаєте. Але пошту, листи одержуємо лише ми. Хоча тепер смски шлють. Одна наша глядачка сказала, зайдіть в Ютуб і дізнаєтесь, як я співаю. Але коли ми одержимо такі листи, і цей почерк, і ця щирість, ця сповідальність, ну, більшого щастя немає, як ви розумієте, да? І тому я лист з Севастополя. Любов Єфремівна Савченко, Любов Єфремівна, я вам щиро вдячна за вашу щирість, вашу відвертість, ну, якусь навіть сповідальність. Це така коротенька, тим більше, що вона пам'ятає, що вона пам'ятає, що у нас був конкурс «Незабутня любов». І в цьому листі, в першій сторінці, так і написано «Поштовий роман». Осінь 43-го року. Радянські війська визволили від німецьких фашистів місто Київ і моє село Вільня, Житомирська область. Але через кілька днів фашисти знову почали наступати, і жителі села, і ми всі почали тікати, і всі тікали у напрямку до Києва. А в лісі я загубила своїх родичів, батьків, і потрапила до чужих людей в село Раївка. Але люди були дуже добрі. І ми, фронт зупинився за 3 кілометри від цього села, але ми не пропали, бо були поряд добрі люди. А радянські солдати, які все більше і більше приходили, навіть нас підгодовували. І був лейтенант Сергій Артемович Яковенко. Я йому сказала, що я хочу бути санітаркою і піти в армію. Війна ще йде, а він мені сказав, ти ще мала, і не дозволив. І весь час, поки ми там в лісі жили, Сергій підгодовував, і хліб нам давав, і тушонку навіть нам привозив. І коли вже час прийшов, і нам дозволили повертатися до села, і що ми вижили, то Сергій записав мою адресу. І на початку 44-го року, коли вже всі повернулися і звільнили, я вже вчилась в Хворостишинському педучилищі і почала одержувати листи від того лейтенанта. І вже із любов'ю листи, які читала з дівчатами всієї групи. І це була моя перша любов, без жодного поцілунку, хіба що в листах. В 45-му році Сергія відправили вчитися в авіашколу. Я одержала фотографію у формі льотчика. А раптом не стали приходити листи. І вже в 47-му році, вже 2 роки минуло, і все, немає і немає листів. Мене направили в Рівненську область, село Залужжя, вчителькою. І все немає і немає листів. І одного разу я зустріла хлопця, якого дуже схожий був на Сережу, вражаюча схожість. Це був 49-й рік. І ми побралися, а через 2 місяці приходить довгожданий лист від Сергія. І в ньому вверху епіграф. «Неужелі мої мечти, моя любов, уйдуть в область предання?» Я плакала, читаючи, а чоловік побачив, схватив той лист, фотографію, розірвав на маленькі шматочки, і я навіть адреси не знала. Ну, от так життя продовжилось. Можливо, помалу і забулась ця моя перша любов, але, на жаль, прожила я з тим чоловіком дуже гірку долю. І друга частина листа називається «Гірка доля». Отакі житейські історії бувають.
повір мені, я не слабка, я просто жінка, як у весняному цвіту тендітна гілка. Я наче криця, зможу все і все осилю, але бува бринить сльоза в очах на хвилю. Повір мені, я не впаду, я завжди в змозі утримать ногу на крутій важкій дорозі. Але буває, що на мить так, так потрібна мені рука твоя, така до болю рідна. Але буває, що на мить так, так потрібна мені рука твоя, така до болю рідна. Повір мені, як щось заступлять хмари небо, я світлим променем проб'юсь, прийду до тебе. І лиш печаль, журба у серці закурличе, нехай мене воно покличе, хай покличе. І лиш печаль, журба у серці закурличе, нехай мене воно покличе, хай покличе. Повір мені, і слава, й горе не здолає, бо тільки Господь наді мною владу має. І ця любов, що в душі моїй заріє, як джерело живе, ніколи не зміліє. І ця любов, що в душі моїй зоріє, як джерело живе, ніколи не зміліє. Повір мені, я не слабка, я просто жінка. Олі Миколаївна, ви мені стільки про них розповідали. Ви розказували це вже 5 років цьому клубу «Надвечір'я». Ми не зустрічались. Нащо вам було доторкнутися до того села, де були різні там гурти, клуби і все, але щоб все-таки створити «Надвечір'я»? Чому? Нащо? Ну, моя мрія давно вже була створити клуб «Надвечір'я». І моя подруга Валентина Левченка, знаючи про це, і купила там будинок, вона мене запросила в гості. І сказала, ось у цей хутір, там всі люди співучі. Я прийшла, подивилася, поспілкувалася з ними, потім зустрілася з Миколою Григоровичем. Він патріот села, і він грав на, учителем був в школі, він, гурки в нього всі були. І кажу, Микола Григорович, а якщо нам створить «Надвечір'я», будете допомагати? Він, буду. І створили? І створили, так. Оце так. А Микола Григорович зараз, він має колективи на Київщині 2, так? На Полтавщині 2.
Вони самі скажуть, як вони називаються. Ні, я вам всім скажу, це просто унікально. І в одному селі живе, в друге село приїжджає, організовує клуб. Живе в одному, Микола Григорович, живе на Полтавщині, їде куди ще організовує. Так. Як вам так дається їздити по всій Україні і все організовувати, Микола Григорович? Я сам родом із Сулимівки. Сам родився там, пропрацював 44 роки в Сулимівській школі, вчителем музики і трудового навчання. Ну і так трапилося, що організувалося, і зустрів, довго шукав, звичайно, зустрів половинку свою, яка проживала на Полтавщині. Це трапилося у Ворзелі в 2009 році, ми з нею зустрілися. Вона, значить, запросила, туди переїхав, там стали працювати, а тут теж жалко кидати. І тут все одно їздите? Їздимо, це, їздимо кожен тиждень, їздимо туди. Сюди. Мої дорогі, ви що не знаєте, що коли ми зустрічаємо хорошу подружню пару, що? Вірко! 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 Ой, так соромливо, ніби дівчата і хлопці такі молоденькі. Ну добре. Соромляться. І троїсті музики давайте заграємо. Такі у нас бувають зустрічі в нашому незвичайному надвечірньому театрі. Ми прощаємось, щоб за тиждень зустрітись. А ви, головний ініціатор створення нового клубу «Надвечір'я», що побажаєте всім нашим друзям по всій Україні, Ольго? Побажаю, співайте і в горі, і в радості, бо пісня допомагає. Цей не п'є, не гуляє на цей гонту свою.